Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. ГРВІ на Дніпропетровщині. Профілактика, епідемічна ситуація та вакцинація. Про це сьогодні говоримо з завідувачкою відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Олена Кузьменко сьогодні наша гостя. Доброго дня. Вітаю вас. Ну що ж, давайте почнемо з того, що скільки наразі маємо випадків так на Дніпропетровщині саме ГРВІ. Ну, хочу сказати, що на території Дніпропетровської області, як і в цілому на Україні, розпочався і триває епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні хвороби. Він триває з 40-го тижня 2022 року по 20-й тиждень 2023 року. І саме за останній тиждень в області було зареєстровано 8037 випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це трошки менше попереднього тижня і менше показника аналогічного минулого року. Також в області не перевищено епідемічний рівень захворюваності. Якого саме захворювання так серед групи ГРВІ найбільше? Ну, в загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій особливо виділяється це група хворих на COVID-19. Це особливо небезпечна хвороба, і вона складає порядка 21% від загальної кількості захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Так, протягом останнього тижня було зареєстровано 1725 випадків, і загалом з початку пандемії у нас в області вже 343 тисячі таких випадків. Понад 10 тисяч, на жаль, летальних і 340 тисяч вже одужалих хворих. Скажіть, а якщо крім коронавірусу, чим ще хворіють мешканці області? Це звичайні респіраторні віруси, які визивають звичайні респіраторні вірусні інфекції. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми мутацію вірусів, якщо не говорити про коронавірус? Ну, віруси, вони завжди мутують, вони завжди змінюються, адаптуються, і тому безпосередньо проводиться вірусологічний моніторинг за вірусами як грипу, так і COVID-19 з метою вивчення їх особливостей. Змінились ли їх там темпи поширення, там контагіозність, щоб своєчасно реагувати та впливати там на заходи лабораторної діагностики, лікування та профілактики. До речі, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме в поточному сезоні очікується циркуляція 4 вірусів грипу. Це вірус Вікторія, Дарвін, Австрія і Пхукет. Якщо з вірусами Вікторія і Пхукет наші мешканці вже України зустрічалися в попередні роки, то такі віруси, як Дарвін і Австрія, це нові віруси, і вони будуть, ми не знаємо, як вони безпосередньо будуть поводити себе на території нашої області. Також проводяться дослідження з секвенування визначення геному вірусів і SARS-CoV-2, яке викликає захворювання COVID-19. І за даними референс-лабораторії, на території нашої області безпосередньо циркулює вірус Омікрон. А скажіть, будь ласка, зазвичай, чи можемо ми казати однозначно, що коли вірус мутує, він стає небезпечніший? Чи це не завжди так? Він може слабнути навпаки? Він може змінювати свої властивості в різні, як кажуть, сторони. І треба там готуватися, і на це впливають так же само і рівні, ну, не безпередньо на вірус, а на рівні захворюваності впливають рівні вакцинації. Можна створити як індивідуальний імунітет, а також і колективний імунітет. Нагадаю, що щеплення треба робити як безпосередньо від грипу, так і від COVID-19. Це окремі вакцини, але дані щеплення можна поєднувати в один день або з невеликим інтервалом. До речі, в нас в області, вже в тому числі в місті Дніпро, вже наявна в приватних закладах охорони здоров'я вакцина проти грипу. Це GC-Flu вакцина, вона 4-валентна, тому можна
доцільно звернутися і отримати своєчасне щеплення проти грипу. Також в області проводяться щеплення проти COVID-19. У нас 21 центр вакцинації, 199 амбулаторних пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. До речі, в області зроблено понад 3 мільйони щеплень проти COVID-19. Майже 1,5 мільйона населення отримали первинний вакцинальний комплекс, у тому числі 31 тисяча – це дітки. І вже проводяться і перше, і друге бустерне щеплення. В області достатня кількість вакцин, понад 309 тисяч вакцин. Це і Коронавак, і Комірнаті, і Джонсон. Тому звертайтеся до кабінетів щеплень для отримання вакцинації проти COVID-19. Давайте нагадаємо глядачам, як часто потрібно робити саме щеплення від коронавірусу, якщо у людини є перша і друга вакцина. Що далі? Якщо людина проти COVID-19 отримала вакцинальний комплекс, то через 5 місяців вона може отримати першу бустерну дозу і через 4 місяці повинна отримати другу бустерну дозу. Це на даний момент цей комплекс, який затверджений Міністерством охорони здоров'я. Також відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я 1979, який набув чинності 3 листопада, дозволили вже проводити бустерну дозу і дітям у віці від 12 до 17 років. І якщо для щеплення дітей 12-13 років повинна обов'язково бути згода батьків або представників опікунів, то діти 14 років можуть самостійно звертатися до пунктів щеплень для отримання вакцинації та бустерної дози проти COVID-19. Угу. Тобто всього наразі затверджено 4 вакцини, грубо кажучи. Перша, друга щеплення. Щеплення. Перша, друга – це повний, це називається вакцинальний комплекс, да. А потім через 5 місяців проводиться перша ревакцинація, бустерна доза, і через 4 місяці після першої бустерної проводиться друга бустерна. Угу. Зрозуміло. Також хочеться вас запитати про тенденцію останніх 5 років, 10, якщо не брати до уваги коронавірус, саме говорити в цілому про ГРВІ. Ну, взагалі, щороку ми зустрічаємося з епідемічними підйомами захворюваності на гострі респіраторні вірусні хвороби. Кількість захворілих на ГРВІ в області складає там від 400 до 800 тисяч. Але від саме які штами будуть циркулювати, від запровадження протиепідемічних заходів, там проведення вакцинації, залежать ці пікові підйоми. Зазвичай вони в осінньо-зимовий період, і це ми і спостерігали і раніше, і це ми відчуваємо там і надалі, на зараз з ковідом. Це підйом там в жовтні-листопаді місяці, і другий підйом – це у нас орієнтовно у лютому місяці. Якщо говорити про спільні симптоми, так в цілому групи ГРВІ і саме коронавірусу, наскільки, давайте нагадаємо глядачам, наскільки вони можуть бути так схожими. Ну, ці всі симптоми, вони так і називаються, там гострі респіраторна вірусна інфекція, тому що вражають там респіраторний тракт. Це і підняття температури, це і слабкість, і нежить. Для коронавірусної інфекції там характерними були раніше такі там суб'єктивні симптоми, як втрата там запаху, там обоняння, осязання. Для респіраторної групи це буде закладеність носа, нежить, там біль у гірлі, кашель. І подальші клінічні прояви будуть залежати, приєдналася легтарина інфекція, ні. Там сталося ли захворювання, загострення хронічних захворювань, або більш легкий прояв даного захворювання. Часто, на жаль, мешканці займаються самолікуванням. А наскільки це може бути небезпечно в контексті саме ГРВІ? Ну, в будь-якому випадку ми рекомендуємо всім мешканцям звертатися за медичною допомогою до свого сімейного лікаря або до первинної медико-санітарної служби. І це касається відносно внутрішньопереміщених осіб. У нас в області там понад 362 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І часто лунають такі запитання, що в них там немає там зв'язку з сімейними лікарями. То хочу нагадати, що Міністерство
Міністерством охорони здоров'я дане питання було врегульовано, що навесні і всі внутрішньопереміщені особи можуть звертатися до закладів охорони здоров'я, незалежно від того, що є декларація чи ні, якщо даний заклад може надати там дану послугу. І вони і проводять і щеплення, і за як відповідно до календаря профілактичних щеплень, так проти грипу, проти COVID-19 можна звернутися і отримати медичну послугу. Також хочу додати щодо самолікування громадян, яке, ну, на жаль, все ще лишається, так би мовити, популярним. Ми ж маємо розпорядження НСЗУ щодо того, що саме антибіотики продавати без рецептів тепер, власне, не можна. Це ще триває в тестовому режимі, але от буквально скоро стане обов'язковим. І мені здається, от саме таке розпорядження також в тому числі мінімізує те, що люди будуть лікуватися самостійно, а не звертатися до свого сімейного лікаря. Ну, я хочу нагадати, що ковід, що гострі респіраторні вірусні інфекції, грип – це вірусні інфекції, і вони не повинні лікуватися антибактеріальними препаратами. Лікар назначає їх вже у разі там необхідності, але самостійно, ну, краще не вживати жодних препаратів, звернутися за телефоном або відвідати амбулаторію та отримати якісне кваліфіковане призначення на лікування. Так, власне, і про профілактику. Звісно, розуміємо, що це перш за все вакцинація, але ще у нас є купа багато великих таких важливих правил профілактики, які вбережуть від ГРВІ і бережуть життя. Тож, які вони? Ну, хочу нагадати, що постановою Кабінету міністрів продовжено карантинні заходи відносно COVID-19 до 31 грудня 2022 року. Але відносно як специфічних, так і неспецифічних заходів профілактики, треба звернути увагу на ті заходи, які не вимагають там матеріальних там значних втрат, яких там вкладень. Це і дотримання там режиму відпочинку, здорового харчування, призначити собі більше, я за можливості, да, прогулянки на свіжому повітрі. Якщо ви працюєте в офісі, дотримуватися вологого прибирання, графіку впровітрювання. Це ті правила, які допоможуть вам там уникнути там додаткових ризиків захворювання і зберегти свій стан. Оскільки важливо, аби людина, яка має ГРВІ, носила, наприклад, маску, або людина, не з'являлася. Людина, яка має гострі респіраторні там клінічні прояви, в першу чергу повинна подбати не лише про себе, а про оточуючих. І у разі виникнення клінічних проявів вона повинна залишитися вдома, не наражати на безпеку там оточуючих та себе. Максимально, якщо це можливо, ізолюватися, а вже за призначенням лікаря можуть проведене тестування, це як може зробитися швидкий тест безпосередньо у лікаря, також можуть бути проведені ПЛР-дослідження, які проводять у тому числі на базі обласного центру контролю профілактики хвороб, і призначити відповідне там в подальшому лікування, бо заходи будуть трошки різні. Якщо там хворого буде виявлено ковід, це одні заходи, а якщо, ну, гостра респіраторна вірусна інфекція, це більш м'які карантинні заходи. Дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олена Кузьменко, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Говорили про ГРВІ на Дніпропетровщині, епідемічну ситуацію, вакцинацію та профілактику. Також хочу нагадати, що наразі медична система в нас перезавантажена. Наші лікарі працюють цілодобово, адже зараз у них є так величезний фронт роботи. Вони рятують, перш за все, наших військових, наших цивільних і всіх-всіх. Тобто роботи у лікарів зараз багато. Будь ласка, звертайте на це увагу, коли ви лікуєтеся самі вдома або вживаєте препарат, який вам не прописав лікар, ви можете себе, так мовити, зробити собі ще гірше, і потім лікарям доведеться вас лікувати і набагато більше медичного ресурсу на вас, власне, затрачувати. Тож, будь ласка, бережіть себе та наших лікарів. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».